Служба безпеки ліквідувала чергову схему уникнення мобілізації за рахунок бронювання. Затримано співробітника одного із підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій в Черкаській області. За гроші він пропонував потенційним призовникам працевлаштування у ДСНС. Фігурант гарантував їм бронь від мобілізації. Вартість посади коштувала $1000. За оперативними даними, йому вдалося вже працевлаштувати низку осіб. У ході спецоперації сержанта Служби цивільного захисту було затримано під час продажу документів, які дають право на працевлаштування до регіонального управління ДСНС. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за статтею 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією та Головним управлінням ДСНС України за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.